попереду всіх. Кіровоградщина лідирує по Україні за кількістю профілактичних щеплень від інфекційних хвороб дітям до 1 року. Це, зокрема, такі небезпечні захворювання, як кір, краснуха, паротит, дифтерія, кашлюк та привець, поінформували в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Водночас, через бойові дії спостерігається сповільнення темпів вакцинації від дифтерії та привця серед дорослого населення. Як зазначили медики, сьогодні держава забезпечує українців безкоштовними профілактичними щепленнями від 10 інфекцій – туберкульозу, гепатиту Б, кору, паротиту, краснухи, дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту та гемофільної інфекції. Вакцинуватись проти них необхідно до 16 років. Зробити захисного заштрика можна в пунктах профілактичних щеплень. На території області їх діє близько сотні. При цьому, щоб отримати планове щеплення, громадянам не обов'язково мати декларацію з сімейним лікарем. Проєкт «Людський вимір» розпочався у Конотопі. За минулий рік у нас дітям у віці 1 рік проведено профілактичних щеплень проти кору, краснухи і епідемічного паротиту 95,9%. Тобто 95% ми перевищили, а враховуючи те, що всі перебувають, Україна перебуває в період воєнного стану, ми перевищуємо значно і показник середній по Україні. По Україні такий показник 63,9%. Що стосується дифтерії, кашлюку та правця у дітей до 1 року, тут показник виконання профілактичних щеплень серед дітей. Дитяче населення Кіровоградщини 97,6, при українському показнику 63,9.